Луцької вакансія водія автотранспортних засобів. Потрібно здійснювати міжнародні перевезення та мати посвідчення водія з відповідною категорією. Та біометричний закордонний паспорт. Зарплата 50 тисяч гривень. В Ковелі також шукають водія автотранспортних засобів. Потрібно здійснювати вантажні перевезення в міжнародних напрямках на автомобілях МАН-Євро. Зарплата 45 тисяч гривень. У Луцьку потрібен торгівельний представник з власним авто. Потрібно реалізовувати продукцію кондитерської корпорації «Рошен». До обов'язків входить збільшення об'єму продажів, підвищення ефективності роботи з існуючою базою клієнтів, контроль дебіторської заборгованості, підключення нових клієнтів до співпраці, викладка товару на торгових точках та забезпечення рекламним матеріалом і устаткуванням. Зарплата – 33 тисячі гривень. У Рованцях є вакансія комплектувальника проводів. До обов'язків входить прокладання проводів згідно технічних креслень на дошках, обмотування проводів за допомогою ізострічки та робота на спеціальних операціях. Зарплата – 26 982 гривні. У Луцьку є вакансія бухгалтера. До обов'язків входить ведення бухгалтерського обліку на підприємстві, ведення кадрового діловодства, знання всіх аспектів бухгалтерського та податкового обліку законодавчих актів, вміння працювати з нормативною базою. Зарплата – 25 тисяч гривень. У Луцьку є вакансія слюсаря з механоскладальних робіт. Потрібно виконувати монтаж і складання відповідних вузлів, систем і агрегатів, автобусів і тролейбусів, монтувати трубопроводи, які працюють під тиском, встановлювати електрообладнання на транспортних засобах, виявляти й усувати дефекти та несправності, зафіксовані у процесі випробувань. Зарплата – 21 890 гривень. У Ковелі є вакансія поліцейського патрульної служби. Потрібно оперативно реагувати на виклики 102, забезпечувати публічний порядок і безпеку та забезпечувати безпеку дорожнього руху. Зарплата – 21 600 гривень. У Луцьку шукають столяра. Потрібно проводити ремонт віконних і дверних конструкцій, виготовляти і встановлювати їх, проводити ремонт меблів, паркетної підлоги, дверних замків, виконувати стругання на станках та сверління отворів під шуруби електричним інструментом. Зарплата – 8 тисяч гривень. У Володимирі також шукають столяра. До обов'язків входить збирання та монтаж дитячих ігрових майданчиків згідно з технічною документацією. Зарплата – 20 тисяч гривень. У Нововолинську є вакансія верстатника деревообробних верстатів. До обов'язків входить виконання сверління, фрезерування, точіння, оброблення на верстатах деревини. Зарплата – 8 тисяч гривень. У Луцьку також потрібен верстатник деревообробних верстатів. Потрібно приймати деталі для обробки на деревообробних верстатах, укладати деталі на підстопне місце, встановлювати різальний інструмент, здійснювати стругання деталей і профілювання заготовок на стругальних верстатах. Зарплата – 10 тисяч гривень. І у Нововолинську є вакансія ткача. Потрібно здійснювати заправку верстата, ліквідувати обриву, замінювати уточну нитку, контролювати якість продукції. Зарплата – 15 тисяч гривень.